23 серпня громада Слов'янська зібралася перед будівлею міськвиконкому на мітинг, присвячений Дню державного прапора України. Головною подією заходу стало підняття національного прапору. Захід відвідав міський голова Вадим Лях. Почесну місію під державний гімн України виконали військовослужбовець Національної гвардії та солістка вокальної студії «Сольвейг». Внесіте прапор вільної держави! Гнітив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий розцвів. Внесіте прапор вільної держави! З вітальним словом до присутніх звернувся військовий комісар Слов'янського об'єднаного міського військового комісаріату полковник Борис Балан, який урочисто вручив почесні грамоти від Донецького обласного воєнкомату заступнику міського голови Дмитру Сівашу та голові правління ПАО «Бетонмаш» Максиму Флірко. Я хочу вас всіх поздравити. Недаром он у нас синьо-жовтий, жовто-блакитний, тому що в ньому мир з самого початку, голубое небо і пшеничні поля. Самый, я считаю, мирный флаг на нашей планете. Дай Бог, чтобы на нашей семье воцарился, в нашей стране воцарился мир полноценный. Щоб ми росли під мирним, жили під мирним небом, росли наші діти. Гість свята, радник голови Донецької облдержадміністрації Костянтин Селенко, на доручення губернатора області і на підтримку ініціативи громадськості Слов'янська передав завірені копії розпоряджень обласного керівництва щодо перейменування двох вулиць міста родичам громадських діячів і борців за незалежність України Володимира Чернявського і Анатолія Свердюка. У фіналі заходу учасники творчих колективів Центру культури та довкілля розгорнули 75-метровий рушник єднання, утворивши з нього тризуб – ще один національний символ України.